Головний редактор та журналіст програми «Про футбол» каналу «2+2» Володимир Звєров та Дмитро Поворознюк завітали до МИГУ, аби зустрітися з молодим поколінням майбутніх журналістів. Адже в рамках проведення журналістської весни на факультеті цей день був присвячений спортивній журналістиці. Студенти просто засипали столичних телевізійників питаннями, котрі стосувалися різних тем, починаючи від зарплатні та конкуренції на медійному ринку і закінчуючи професійними порадами, на які гості радо давали відповіді. Як, наприклад, ділилися секретами вдалого інтерв'ю. Розказує саме цікаве, тільки от на третє, на четверте питання, які ти уточнюєш. І тільки тоді саме цікаве. Того завжди уточнюйте, уточнювати. І тоді щось, от я кажу, з 10 питань ви виберете одне, але воно буде найцікавіше. Або із цих 10 відповідей вийде вас один абзац невеличкий, але він буде такий, що захочеться прочитати. Без банальності. Володимир же тривалий час працює на посаді головного редактора програми «Про футбол». Розповідає, спортивна журналістика – це вузька спеціалізація, яка потребує не лише фахових знань, але й захоплення цією галуззю. Сьогодні ж під час діалогу зі студентством МИГУ він вже примітив майбутніх зірок спортивної журналістики. В принципі, подивився там людей троє-четверо, я зрозумів, що люди, які можуть вхопитися за цю всю історію. Ну, тобто, я не бачив там гальорку, я не бачив задніх рядів, але, ну, в принципі, подивившись так, ми ж не просто говорили, я ж теж десь дивився, і троє-четверо людей, я зрозумів, що люди з хорошим майбутнім, якщо звичайно будуть розвивати. Приходу журналістської весни студенти МИГУ чекають щороку з великим нетерпінням, адже за декілька днів вони мають можливість особисто поспілкуватися із знаними та авторитетними журналістами України, і в тому числі попередньо домовитись відносно проходження майбутньої практики саме у їхніх редакціях. Тим паче, що це цілком реально, адже виш уклав низку угод із столичними мас-медіа. Забезпечуємо базами практик, тому що студенти проходять практики на СТБ, 1+1, той же ж таки канал 2+2, ті ж таки інформаційні агентства, які існують в Києві. Наші студенти їдуть, працюють там, і дуже добре і радісно, коли вони там залишаються працювати. Наостанок гості запросили усіх бажаючих студентів до себе в редакцію, аби на власні очі побачити усю кухню спортивної журналістики та за бажанням взяти участь у зйомках програми «Про футбол». Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.